Надходження до загального фонду бюджету Одеської міської територіальної громади без урахування трансфертів у січні-вересні 2021 року склали 6 мільярдів 709,6 мільйонів гривень. Затверджені планові показники виконані на 101,6%, або більше плану надійшло 104,5%. Це з врахуванням те, що ми збільшили на останній сесії на 300 мільйонів, 50 мільйонів якраз було збільшення плану у вересні місяці. Річні планові показники виконані на 73,8%. І хочу відмітити, що це такий відсоток виконання за останні 4 роки – це найбільший. В минулому році, тоді, коли ми не виконували план, у нас відсоток був 65,3%, в 19-му – 72,8%, у 18-му – 70%. Протягом звітного періоду всі забезпечено виконання всіх показників, які заплановано в бюджеті, тобто всіх видів податків та зборів, які надходять до бюджету міста. У порівнянні з січнем-вереснем 2020 року надходження збільшились на 1 мільярд 104 мільйони гривень, або темп росту склав 109,7%. Динаміка збільшення надходжень є стабільно позитивною. За 9 місяців ще нема даних, за 8 місяців темп росту по місту Одесі складав 120,9%, і в середньому по місцевих бюджетах по Україні 121,2%. Як я вже сказала, по основних бюджетоформуючих платежах виконані планові показники. Я сьогодні би хотіла зупинитись на таких податках, як податок на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки та транспортний податок. Податок на нерухоме майно, мається на увазі це крім плати за землю, він складає в структурі 4,3%. Але в абсолютній сумі за 9 місяців надійшло майже 300 мільйонів гривень, тобто це велика сума. До речі, темп росту у нас складає 145,9%, і це серед інших показників, саме по цьому податку у нас найбільший темп росту. Звичайно, виконані і перевиконані планові показники. Платниками податку на нерухоме майно є фізичні і юридичні особи, які сплачують як за житлову нерухомість, так і на нежитлову нерухомість. Фактично, надходження, як я вже говорила, склали 291 мільйон, від юридичних осіб надійшло 240 мільйонів гривень або 82%. І податок, сплачений фізичними особами, складає 51 мільйон або 17%. Фізичні особи, власники житлової та нежитлової нерухомості, сплачують податок протягом 60 днів з дня вручення повідомлення податкового, це після 1 липня. Тобто якраз 1 жовтня закінчився термін сплати вказаного податку. Значить, як я сказала, надійшло 51 мільйон, але нарахування саме по цьому податку склали за вказаний період 83 мільйона. Восьмий слайд, будь ласка, покажіть. Тобто ми все-таки чекаємо, що ще 30 мільйонів саме податку на майно від фізичних осіб надійде до кінця цього року. І також хочу сказати, що згідно податкового кодексу є так називаємий, його коротко називають податок на розкіш, це фізичні або юридичні особи, власники житлової нерухомості сплачують за квартири площею більше 300 квадратних метрів та будинки більше 500 квадратних метрів 25 тисяч гривень однією сумою. Якщо порівняти кількість таких платників, то в цьому році їх складає 179, в порівнянні з минулим роком збільшилась кількість на 26, але разом з цим, в порівнянні з 2019 роком, кількість зменшилась. Фактично від вказаної категорії платників до бюджету міста надійшло майже 7 мільйонів гривень. Транспортний податок.
Транспортний податок за 9 місяців 2021 року до бюджету міста було платників 228 і надійшло 5 мільйонів гривень. Якщо порівнювати динаміку з попередніми роками, то, на жаль, вона зменшується. І тут однією з основних причин є те, що сплачується податок саме за рахунок, розраховується критерій, це від розміру мінімальної заробітної плати, що впливає на відповідні збільшення середньої ринкової вартості. На сайті Мінекономіки публікується саме оця вартість, починаючи з якої повинні сплачувати вказаний податок. Враховуючи, що у нас заробітна плата збільшується, то в пропорційну, але в іншу сторону збільшується вартість легкових автомобілів, за які не сплачується податок. Якщо в 2019 році автомобіль, який коштував більше 1,5 мільйона, ми вже сплачували податок, то в 2021 році для того, щоб сплачувати податок, середня ринкова вартість автомобіля повинна бути 2 мільйона 250 тисяч гривень. Саме сьогодні на рівні Верховної Ради вже в першому читанні пройшов законопроект про внесення змін до податкового кодексу, і є пропозиції по внесенню змін якраз адміністрування транспортного податку, і тоді зміниться у нас якби картина. По видаткам. Видатки за 9 місяців 2021 року склали загального фонду склали 6 мільярдів 20 мільйонів гривень. Якщо порівнювати з плановими показниками, це 94,4%. Хочу відмітити, що якраз для видаткової частини це добрий показник. Звичайно, основну частину видатка складають саме видатки на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери та нарахування, які за 9 місяців склали більше 3 мільярдів гривень або 53%. Також сьогодні хочу зупинитися на використанні і надходженні міжбюджетних трансфертів з державного бюджету та обласного бюджету. У бюджеті Одеської міської територіальної громади передбачено видатки за рахунок міжбюджетних трансфертів всього в розмірі 12 мільйонів гривень, але ні, це видатки 12 мільйонів гривень, а міжбюджетні трансферти 2 мільярда 134 мільйона гривень. Якщо розглядати саме трансферти без врахування освітньої субвенції, яка складає майже 1 мільярд 800 мільйонів гривень, то всі інші субвенції складають 334 мільйона гривень. І я хочу відмітити, що в 2021 році ми вперше отримали з державного бюджету такі субвенції. Це на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі у сумі 2 мільйона 600 тисяч гривень. Головний розпорядник Департамент праці та соціальної політики. Якраз ці кошти будуть направлені на створення ще одного притулку в Суворовському районі для осіб, постраждавших від домашнього насилля. І субвенція на здійснення заходів щодо підтримки територій, що зазнали негативного впливу внаслідок збройного конфлікту на Сході у сумі 2 мільйона 900 тисяч гривень. Якраз ця субвенція буде направлена на придбання квартир для осіб, які переселились до нас від зони збройного конфлікту на Сході. Крім вказаної суми, ми виділили ще софінансування в розмірі 4 мільйона 100. Вказані кошти нам дозволять придбати 6 квартир. Сьогодні управлінням капітального будівництва оголошено конкурс саме для того, щоб розглядати пропозиції по придбанню квартир. Саме дві ці такі, перша субвенція – це зовсім вперше по державі, а друга субвенція – наше управління капітального будівництва протягом останніх 3 років направляло свої пропозиції, але ми не отримали. В цьому році ми вже отримали вказану субвенцію. Субвенція, також хочу відмітити, що в цьому році ми продовжували надходити кошти в рамках фінансової угоди про надзвичайну кредитну програму, яка була укладена між Європейським інвестиційним банком та урядом України. Спочатку ми отримали
33 мільйони гривень, а потім ще у вересні обсяг вказаної субвенції в рамках надзвичайної кредитної програми збільшився на 26 мільйонів гривень. І за рахунок вказаних коштів, за рахунок співфінансування, яке було виділено з бюджету міста 15 мільйонів гривень, ми проводили роботи на 5 об'єктах, з яких 4 школи і 1 лікарня. За рахунок бюджету розвитку витрати склали за 9 місяців 1 мільярд 536 мільйонів гривень. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то це збільшення майже на 140 мільйонів або 10%. В цілому найбільшу питому вагу в структурі займається управління капітального будівництва 35%, департамент міського господарства 20% і управління дорожнього господарства 16%. Але я вже говорила на цю тему і сьогодні також хочу відмітити, що у нас йде кінець року. Фактично залишилось, я би назвала, чуть більше, ніж 2 місяці до кінця року. Але по окремим головним розпорядникам у нас дуже низький відсоток виконання видаткової частини, або іншими словами, профінансовані видатки. По управлінню капітального будівництва тут нормальний відсоток 84%, департамент міського господарства 40%, управління дорожнього господарства 49%. І окремо виділяємо в цілому депутатський фонд лише 12%. Що це говорить? Говорить за те, що в кінці року буде дуже напружена робота органів Держказначейства. Можливо, оті такі проблеми, які у нас відбувались. Хочу відмітити, що зі сторони Департаменту фінансів всі заявки фінансуються своєчасно, ніякої затримки нема. І на сьогоднішній день Державне казначейство також фінансує все своєчасно. Тому звертаюсь і до депутатів, і до депутатських фракцій, і до головних розпорядників, у кого визначені кошти по депутатському фонду, ну і також до цих вказаних 2 департаментів і управлінь, щоб прискорити освоєння коштів, виділених в рамках бюджету цього року. Також хочу сказати, що департаментом фінансів ведеться робота по управлінню місцевим боргом. За 9 місяців цього року погашення основної суми боргу склало 592 мільйона гривень, залишок до сплати 134. Я думаю, що у жовтні місяці ми повністю цю суму проплатимо. Ми проводимо політику при наявності вільних коштів щодо дострокового погашення, саме у вересні ми погасили, і лише в цілому ми бачимо економічний ефект. Це і від дострокового погашення, і там, де була проведена робота по зниженню відсоткових ставок, за рік майже 34 мільйона гривень. І тут же хочу зупинитися по, як ми говоримо, виборці кредитних коштів. Станом на перше жовтня всього у нас із 1 мільярда 200 мільйонів профінансовано 457 мільйонів гривень або 38%. Якщо розглядати в розрізі головних розпорядників, то по управлінню капітального будівництва, слідуючий слайд, було використано, вибрано коштів залучених 50%, по міському господарству 21,7% і по управлінню дорожнього господарства 18,9%. Тут зовсім нема ніяких проблем за нашою заявкою. Кожний банк своєчасно нам надає фінансування.